Як визначити ефективність роботи депутатів та які інструменти можна використовувати для моніторингу діяльності парламенту? В Івано-Франківську навчали всіх охочих контролювати владу. Навчити громадськість, показати громадськості, які є механізми контролю якості роботи саме наших народних депутатів. Як перевірити, наскільки ефективно працюють наші народні депутати, а саме наш принцип полягає на п'яти основних засадах, на яких ми проводимо цей моніторинг і на яких ми будемо вчити. А саме це відвідування депутатів сесій. Також це є відвідування саме комітетів, робота в комітетах. І ще один важливий елемент – це якість самих законів. Промоніторити відвідуваність народних обранців може кожен, каже Максим Лисюк. Заходимо на сайт Верховної Ради, переходимо на посилання конкретного депутата, і там є графа електронна і письмова реєстрація. І відповідно по електронній письмовій реєстрації ми можемо подивитися, наскільки ефективно депутати відвідують. Однією з найпопулярніших сегментів роботи за останній час серед народних обранців є законотворення. Нардепи один напередодного пишуть закони. Про якість мало хто думає. Головне – це кількість, каже Світлана Заліщук. Наша якраз проблема – це, власне, в свідомості самих депутатів, які реєструють закони, навіть якщо це буде зміна, там буквально одне речення, одна якась фраза, одне словосполучення. Вони таким чином намагаються створити видимість того, що вони дуже ефективні, і вони зареєстрували там десятки якихось законопроєктів. Тому в нас інколи жартують депутати, що ми перетворилися в такий ксерокс, коли ці закони штампуються, а ухвалюються, відповідно, дуже малий відсоток. Організатори воркшопу сподіваються, після навчання учасники стануть ще пильніше слідкувати за діями тих, в чиїх руках знаходиться доля країни. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Раї».